Півроку вони шукали його серед живих і серед мертвих. Невідомість давала надію. Останнім ми його бачили вже при виїзді з міста Іловайськ, коли почали обстрілювати наш автобус російськими військами. Знайшли на Дніпропетровщині у могилі з табличкою «Тимчасово не встановлений захисник України». Виновник цієї війни – Владимир Путін. У нього є конкретне ім'я. Невідомість розвіяв результат ДНК-тесту. Майор міліції, боєць батальйону «Миротворець», хмельничанин Олександр Співачук загинув 28 серпня в Іловайському пеклі. Нині герой повернувся у рідну землю. Проводжали бійця в останню путь всі ті, хто так довго чекав і не полишав надії зустріти його живим. Знаємо його як відзивчого, доброго, веселу людину. Спортсмен. Він гідно виконував свої обов'язки. І до останнього в місті Іловайську захищав нашу Україну. Ми з Олександром протягом 3 років працювали в відділі розслідування загальнокримінальних злочинів слідчого управління УМВС. Я хочу сказати, що те, що сталося, це велика втрата для рідних, близьких, друзів, сім'ї, для правоохоронної системи, тому що Саша був справжній чоловік, справжній офіцер, надійний друг і порядна людина. Миротворцю було 32 роки. У Олександра Співачука залишилися батьки, дружина і 4-річний син Дмитро. Півроку минуло після Іловайського котла. От тільки поки що жоден винний не названий, відповідно, і не покараний. А слідство, яке триває і донині, породжує більше запитань, аніж дає відповідей. А тим часом українці оплакують своїх загиблих героїв і молять Бога про мир. Тільки ту правду Божу, вона тільки у Бога. И это как не сожалеть, но нужно ее обязательно учиться, воспитывать. Поверьте мне, придет она, и тогда 10-100 выгонят. Нет больше той любви, кто душу положит свою за други своя. Вот здесь мы это видим. Хотя хотелось бы, чтобы этого не было. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.